Бенчо вище згаданий зараз атакує. Звичайно, вже там ось кіплок. Курану допасовує на Бондара. Бондар. Сідрук. Допасовує на Райча. Райч, що придумує? Така, так сказати, пляжна така. Такий скрутик у нас був. Сідрук. Рудницький. Вау, як ж потужно пробиває. Ну, Андрій Сергійович, що ви можете сказати про Миколу? Дійсно, гравець, як то кажуть, відчув порох повсюди, так можна сказати. Волейбольний. Так, так. Гравець з великим досвідом, такі гравці цінуються. Коли відкриваєш резюме цього гравця, то питання там. Так, а до речі, здається, Івана не було. Блок чи ні, і приділили за трансляцією. А, ну і таке також буває, так. Подає Лубана. Куранов буде Лубан на стопу м'ячі тут грати. І став на Райча. І Райч. Номерян працює. Райч. Васта на місці. І, на жаль. Куранов, які нас, я гадаю, очікують найближчим часом. Це все буде можливо. Ця ситуація, гадаю, буде дуже швидко і якісно вирішена. Так, наразі у нас Житомир і Микола Рудницький. Що одні з надіявіших осіб, так, є епіцентром у новому сезоні, також збірної України, це Юрій Семенюк. Поповнив він склад Варшави в цьому сезоні, так. Через подвійний блок.